Хтось спить, там чи здох? Це левенятко з ведмедями вживається. А дивіться, які у них лапи такі м'якенькі. Позурів собі. Позурів собі? Пасять як корова. Там ось чіпли. То баб не кормила, тут теж якась. Це камінь. Ніхто не хоче, мабуть, підходити його чесати. Перукарів таких немає. Треба тут. Линяє, так? Да? Після зими це може. Має на зиму нове. На зиму нове має відрости. А то й спить.
Слухайте, хто знає, як ведмеді сплять? Ось так вони сплять. Ні, але дихає. Мишки, мишки. Мишки, да, ну, а просто не шаг забавный.